Доброго ранку, шановні діти! П'ятий клас, ми сьогодні з вами працюємо в режимі знову відео. І так, запишіть, будь ласка, в ваших класних зошитах сьогоднішнє число і нашу тему. Так, вчитель математики Запорізької гімназії номер 25 Володимир Прохоров записує відеоурок зі свого предмету. Далі чоловік викладає матеріал на свій YouTube-канал. Вчитель каже, за допомогою заздалегідь підготовленого відео діти мають змогу зробити гарний конспект. За календарним плануванням готую, обов'язково їм викладаю маленький конспект уроку, де їм треба виконати певні завдання. Використовуємо додатки Google, це і Google Диск, і я використовую Google Клас, де дітки можуть отримати завдання своєчасно. Вчителька української мови та літератури Олександра Біла майже кожного дня навчає дітей онлайн. Сьогодні – уроки у 10 класі. Жінка розповідає, під час дистанційного навчання виникають і певні складнощі. Залежить, точніше, від техніки, від апаратури, від наявності інтернету, від з'єднання. Тобто дуже багато чинників, які часто від тебе абсолютно не залежать. Це технічний бік питання. І складно, звичайно, із питання морального, тому що ми звикли до спілкування з дітьми, звикли до того, що вони реагують, що вони включаються в діалог, що вони відповідають на питання, ставлять питання, да, виникає дискусія. А в онлайн-навчанні таке зробити дуже важко. У школі зараз навчаються учні перших, других, третіх та четвертих класів, інші – дистанційно. А от 11-й клас – на змішаній формі навчання. Декілька днів школярі приходять до школи та вчаться за предметами із ЗНО. Для того, щоб уникнути скупчення, заняття проводять на 3-х поверхах. Частина дітей приходить на 2-й урок, розповідає директорка Запорізької гімназії номер 25 Марина Луценко. У нас є одна загальна платформа «Нові знання». Це електронний журнал, електронний щоденник, і вона нам надає можливість розміщувати дистанційні завдання, відеоуроки, посилання на конференції. Одна із проблем – це недостатня забезпеченість технічними засобами дітей і деяких вчителів, ну, хто міг, вирішив, але зрозуміло, що ми шукаємо альтернативні методи. Комусь надаємо завдання в паперовому вигляді або через телефонний зв'язок. Після осінніх канікул всі середні та старші класи Запоріжжя перейшли на дистанційне навчання, зазначив заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів Запорізької міської ради Анатолій Пустоваров. Водночас заклади дошкільної освіти продовжують працювати у звичайному режимі. Рішення стосовно того, щоб зменшити кількість скупчень людей саме у школах, вона виправдана. 5-11 класі, то тут ситуація і теж контрольована, але діточок хворіє більше, там 28 діточок. Запоріжанка Людмила Ярмолаєва незадоволена впровадженням дистанційного навчання у школах. Через це жінка навіть створила на сайті електронних петицій звернення номер 6367 проти дистанційного навчання учнів 5-11 класів. Станом на 4 листопада петиція зібрала 125 підписів. У 8 класі навчається дитина. Вона досить відповідальна. Нам хватило весняного карантину, коли спочатку займалися, а потім вже забили на все це. І зараз, каже, скучно, не подобається. Багато задають просто прочитати, виконати, все. Дистанційне навчання не дає того об'єму і бажаного результату. Практичний психолог Ірина Юрченко є мамою 12-річної Валерії. Жінка каже, донька засмутилась, коли оголосили перехід на навчання онлайн. На мою думку, однозначно краще навчатись офлайн. Ніщо ніхто не замінить живе спілкування, живу передачу інформації від вчителя, енергетику позитивну, яку передає вчитель дитині. Але ми всі опинились в такій непростій, нестандартній ситуації, можна навіть сказати в стресовій ситуації, що ми шукаємо шляхи подолання цих труднощів. Ірина Юрченко надала декілька рекомендацій батькам та дітям у період адаптації до дистанційки. Позитивне налаштування не на проблему, а на варіанти вирішення. Друге – це ефективний тайм-менеджмент обов'язковий, режим дня і зміна видів діяльності, відпочинок. І третє – це обов'язково дбати про своє емоційне здоров'я. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.